світ несправедливий. І Бог несправедливий. Хтось із святих сказав, хто шукав справедливості, всі в пеклі. А яка у нас зараз духовна ситуація в Україні? Я скажу, що буде за туманом песимізму. Голодомор покажеться прогулянкою. Любов – це треба вміти. Це найвищий пілотаж. А от Святе Письмо, особливо книга Йова, нам говорить не за що, а для чого. Якісь обстріли чи починається щось таке. Всі моляться, у всіх шевеляться губи. Це ті атеїсти-патріоти, які раніше казали, що я атеїст, але атеїст Київського патріарха. Це не рожеві якісь слоники, а це грізне військо. Ну коли вони сплять, ви над ними молитеся? Ні, коли вони сплять, я відганяю всіх, щоб дали їм поспати. От у вас на Фейсбуці є допис, де ви ворогів називаєте словом «напій». Ну, це не я їх назвав, це термін. Софія Київська, Михайлівський золотоверхий, головна ялинка країни, така скромненька в цьому році. Ви чуєте, що гуде сирена тривоги. І в цій ситуації у Києві зараз ми будемо говорити про сплав війни і релігії. Я все ж таки сподіваюся на розмову про віру, про почуття, які наближають перемогу, почуття, які віддаляють перемогу. Я особисто свято переконана, що ненависть, жаль до себе, образа, бажання помсти, мало того, що це особисте пекло на землі, вони ще енергетично понижають наш рівень, опускають нас до рівня ворога і відтягують нашу перемогу. Як і всі свідомі українці, я активно долучаюся до різних зборів, доначу на ЗСУ. Ми навіть заморозили будівництво хатинки під Києвом, зараз це позбавлено сенсу. Спершу треба вкластися в безпеку нашого загального дому. Я вже не зможу жити без свободи слова, за яку все життя боролася, без свободи вибору. З чужим кірзаком на голові. Так от, я скидаюся на різне, але я ніколи не доначу на помсту. Мене немає там, де не пробачимо, помстимося. Мене немає там, де два ока за око. Я за справедливість. Я вважаю, що ворог, який зі зброєю приперся на нашу землю, має загинути. Але є величезна різниця між справедливістю і помстою. Помста – це коли ти вбиваєш ворогу тіло, а собі душу. Тобто ти себе караєш фактично за його злочини. Мої слова не мають ваги особливої, я це розумію, тому що я живу в Києві, в теплі, зі світлом, в своїй квартирі. Тому я зараз поговорю з тим, чиї слова мають величезну вагу, тому що це капелан, народний герой України. Будемо говорити про Бога на війні, про почуття, які ведуть до перемоги, про почуття, які Богу угодні. Начальник капеланської служби, служби військового капеланства в головному управлінні розвідки. Дуже складно. З першого разу не запам'ятаєш. Да. Ви капелан. Ви були так. Головним капеланом в АТО? Так. Так? Так. А зараз як часто ви буваєте на фронті? За потреби. За потреби. Є штат. Штат їздить, інші капелани їздять. Є штатні. Іноді я приїжджаю. От останній раз я був влітку, в серпні місяці я повернувся. От. На початку червня поїхав і на початку червня, 2 місяці я там був, на Донецькому напрямку. В чому полягає ваше служіння там? Ну, є різні завдання. Завдання, основне завдання – це, щоб ті бійці, які безпосередньо беруть участь у боях, щоб вони розуміли, що, в них, що за них дбають. Дбають не тільки, щоб в них була одежа, екіпіровка, боєприпаси, там, а і дбають духовно, тому що людина, перш за все, це має духовну складову. Перед колективом ти представляєш не тільки якби духовну якусь складову, але і командира, і його турботу. А перед командиром ти представляєш, клопочеш за цих бійців. Там є така проблема, треба вирішити, там треба те, там треба такого сприяння і так далі. Тому є багато дуже роботи, так важко сказати, що це ось я займаюся тільки цим. Це дуже великий. Ну коли вони сплять, ви над ними молитеся?
Ні, коли вони сплять, я відганяю всіх, щоб дали їм поспати. От, коли, щоб не будили, щоб вони відпочили гарно. Я помітила, що капелани від священиків церкви відрізняються козацькою різкістю. От у вас на Фейсбуці є допис, де ви ворогів називаєте словом «напій». Ну, це не я їх назвав, це термін. Це термін, і так їх називають, і їх називають так не дарма. Вони так поступають, вони роблять не так, як люди, не так, як чоловік повинен робити. Вони ступили на нашу землю і роблять беззаконня. Таких людей тільки так можна називати. Тому це точне визначення. Розумієте, сказати, що там я це роблю з ненависті, ні, в мене немає до них ненависті, в мене є до них огида. І до цих людей в мене огида, розумієте? І саме так я їх називаю. До кого в мене може бути огида? Ось до таких. Ну, тобто капелану можна ворогів називати словом «напі». Я не хочу давати інструкції, що треба робити капелану. Я собі дозволив це. От. І я думаю, що ті, хто мене читає, і ті, хто поруч зі мною, вони мене простять за це. Це стосується тільки тих, хто зі зброєю прийшов на нашу землю, чи всього хто поступає російського так, народу? Як, хто поступає так, як... Ті люди, про кого ви говорите, то їх це стосується. Всього російського народу? Ні, так. Російський народ ще відповість за свої вчинки. Навіть мовчазна згода діянь їхньої влади і їхньої армії – це їхній гріх теж. І вони будуть відповідати за це. І не я їх буду судити. Їх будуть судити... Господь в першу чергу і ангели Божі, а не я. От. Але вони точно дадуть відповідь. Точно. Це всі люди, весь народ, вся країна. Всі постануть перед судом. Угу. І з усіх буде спитано. Отже, скажіть, будь ласка, а яка у нас зараз духовна ситуація в Україні? Мені хтось в коментарях під попередньою програмою написав, що на нас насувається туман песимізму. Дивно звучить туман песимізму. Mm-hmm. Ну, я скажу, що буде за туманом песимізму. Російські війська зайдуть на територію України, вчинять страшні репресії, яких не бачив світ. І за туманом песимізму буде, Голодомор покажеться прогулянкою. Страшні будуть репресії, розстріли, депортації і так далі. Ніхто не сховається від мобілізації, всі стануть в стрій і підуть війною на Європу, нашими. Ось таке йде за туманом песимізм. Тому песимізм – це розкіш на сьогоднішній день. Не можна бути песимістом, треба дивитися в майбутнє, треба розуміти реальність, яка навколо нас, і треба дивитися вперед. В нас немає іншого шляху, окрім боротьби. Боротьба з ворогом – це пріоритет. Все. Іншого, нічого в нас не повинно бути. Як би ви схарактеризували духовну ситуацію в Україні? Скажу так, АТО номер два. Москалів відігнали від Києва. І ніби там от десь війна відбувається, але не тут. Всі решта областей займаються своїми справами. Уникають мобілізацію, там таке. Не знаю, суєта, така духовна ситуація. Ті, хто люди, хто розуміють, що відбувається, розуміють загрози, вони роблять. Це дійсно такі подвижники сьогоднішнього часу. Війна точиться завжди. Не тому, що хтось хороший, а хтось поганий. І хороший захищається, а поганий нападаючи. Війна – це вона в природі людини від Адама. Від Адама. Адам не воював, бо не було ще з ким. Він був сам. Потім з'явилася його дружина, яка і є він. Вона, ну що, плоть від плоті. Угу. Але в них вже були сини, і один син вбив другого. А це початок війни, коли кров пролилась на землю. І так почалися війни. З тих пір вони тривають.
і будуть тривати до того часу, який називає церква, коли Христос прийде у славі судити живих і мертвих. І тоді вже війн не буде, тоді війни вже залишаться в минулому, як і хвороби, як і все зло буде переможене. Це дуже розмита перспектива, друге пришестя Христа. От ви кажете, що людина – це і є війна. А що зробити, щоб людина стала миром ще до другого пришестя? Сама вона не зможе себе виправити, людина. Господь Бог допоможе. Ми, люди віруючі, ми віримо в Христа. Ну так ми виходимо на тему нашої розмови. Я хотіла поспілкуватися з вами про почуття, які наближають перемогу, і почуття, які віддаляють перемогу. Ми вже всі знаємо, що вбивство не гріх, якщо ти захищаєш свою землю і захищаєш свою родину в широкому сенсі цього слова. А чи має значення для Бога, з якими почуттями ти вбиваєш своїх ворогів? Чи ти вбиваєш з думкою «здохність с кі», чи ти вбиваєш з думкою «я люблю тебе, Україна, я роблю це для тебе»? Чи має значення, з яким почуттям? Скажу так, що ті люди, які виконують бойові завдання, а вони не думають про те, там, як вони, з якою думкою там вони виконують це завдання. В них перед ними стоїть завдання не підпустити ворога до цієї межі, там, чи знищити колону. Тому що там не йде про почуття. Там треба скоріше виконати і правильно виконати, і звільнити територію. Тому, ну, звісно, якщо ми говоримо, ну, я б сказав так, Юлія, не почуття, а емоції, да? Яка емоція, да? Що, ну, знову ж таки, ненависть – це дуже така сильна емоція. І вона прив'язує, вона виснажує. Ненависть – це почуття. От гнів – це емоція. Коли вбивають з гнівом, та це, мабуть, це почуття, правильно. Да? А ненависть – це таке добре натоптане почуття, яке нищить ту людину, яка з цим живе. Хай буде так. Мені здається, що це така емоція, яка тебе виснажує, яка недобра для тебе самого. Тут я згодна. Ось. І єдине, що я знаю, от мої, і я, і мої бійці, мої колеги, вони, що ми відчуваємо до ворога, це огиду. Огиду – це таке щось гидке, яке треба прибрати з цієї землі, з нашої благословенної Богом землі. Її треба прибрати, щоб їх тут не було, раз і назавжди. Ось з таким, з такою емоцією, я думаю, було б добре. З таким формулюванням для себе. Було б добре працювати з нашим військовослужбовцем. Просто я знаю людей, які більше говорять про любов до України. От я пішов захищати Україну, тому що я люблю свою землю і все те, чого ми тут досягнули. І я знаю людей, які, ну, от, власне, завжди акцентують на тому, що добре. Ми вас ненавидимо, ми помстимося. Ну, це два різних підходи. Тобто, начебто, дії такі самі. І це для нас важливо. Для нас важливо знищити ворога. А почуття різні. Це дуже добре формулювання. Але, знаєте, любов – це треба вміти. Це найвищий пілотаж, я вам скажу, щоб досягнути цього почуття любові. Жертовності. Любов – це ж дія. Це завжди дія. Угу. Любов – це готовність не просто захищати, а віддати самого себе. Тому, да, ці люди, які віддають себе, вони хоч і не декларують це, але вони виконують заповідь Христову. У війську більше любові? Да, я думаю, да. Хоч і не видно, це не рожеві якісь слоники, а це грізне військо. Але то любов, то прояв. То прояв божественної любові, яка захищає нашу землю світ. Ті люди, з якими ви спілкувалися на фронті, частиною яких ви буваєте, коли туди потрапляєте, вони сповнені любові більше, ніж ненависті. Їхня любов більше за ненависть і їхня любов більше за страх. Можна так сказати? Так, страху я не побачив там. Є страх такий, знаєте, коли... В мене був страх, але... Я не побачив у моїх хлопцях страху. Коли у вас був страх? Давно вже.
це якийсь конкретний випадок? Так. Такі... Це ще за часів АТО? Ще так, да, ще з тих часів. Поділитесь? Тут дрібниці, то не варто. Варто, розкажіть мені, будь ласка. От я вже вас вчепилася, тому що я відчуваю, що за цим стоїть якась емоційна історія. Я просто потрапив в таке місце, де я не розумів, де я знаходжусь. І я розумів, що... Що я, якщо я зроблю якийсь крок, там, от я заблукав на авто, я заїхав десь аж мало не на їхню територію. От, я дійсно тоді зупинився. Це було, я був не один, я був ще з одним військовим. І тоді дійсно було таке, що ми потім по карті глянули, ми були від їхніх позицій, дуже близько від їхнього блокпоста. І я не знаю, як вони нас не помітили. Це ще був 14-й рік. Тоді ще не було такого, як лінія фронту. Тоді ще якось воно рухалось так. І ми дійсно тоді, ну так, тоді розстрілювали і волонтерів, і хто попадався там, арештовували, розстрілювали. Тоді в нас було... Оце такий в мене був перший такий мій страх, з яким я стикнувся. Ну, я ж кажу, дрібниця така, знаєте, але... Що вас врятувало? Нічого, ми зупинилися, заспокоїлись, тому що навколо ніде нікого нема. Ми заїхали вже в ті села, в яких вже не висять прапори. Угу. От, наші, бо ж на кожній сільраді має висіти прапор. Угу. А ми вже були в тих ділянках, де два села, мабуть, проїхали, де немає прапорів. Я вже тоді зупинився і думаю, я не знаю, де я, і знаків немає на селах, і ми помаленьку почали звідти виїжджати. І дав Бог нам вернутися. Виявляється, да, що ми вже були там, майже окей, там, чи там, я навіть... От я вас запитаю, а що робити в такій історії? Що ви робили? Ви молилися всього? Так, звісно, звісно. І ви радите іншим людям так, да? Робити, щоб Бог постійно, врятував? Постійно, в думках треба молитися. Навіть добре тобі чи зле тобі. Завжди треба мати Бога в думках. Це місце вам близьке? Ви тут працюєте, служите чи ні? Знаєте, тут місце, де ми проходимо. Нам під час Майдану я тут ставив машину свою. І потім я після Майдану, ну коли я приходив, я йшов на ніч. І коли я приходив, я забрав машину, їхав додому десь в 5-6 ранку. Я вже знав, що атаки не буде. І після 20 лютого я прийшов вранці, і ось тут, там лежали тіла, і ось тут лежало три тіла, ось на цьому місці. Тому ще з тих пір, ну і я і навчався тут, це наше таке любе, дороге моєму серцю місце, але особливо з часів Майдану, коли ось тут лежало три тіла, вони були накриті ковдрами, і тоді, коли вже... Людей вбивали, і коли вже, ну, перша ніч тоді була, це перший день. І це вже після тої ночі я прийшов. Ніч була страшною, найдовшою в моєму житті, мабуть. І ось тут лежали ці три тіла. Я ліг біля них. Я не знав, що робиться. У мене був такий страшний шок, що я нічого не розумів. І скільки я пролежав, я не знаю. Потім встав, зайняв машину і поїхав додому. На другий день вже я приїхав трошки вдома, якби прийшов до тями, і на другий день вже я приїхав, їх не було, їх вже забрали. Ось, але ось якось так. Завжди тут проходите і згадуєте? Да, ось тут троє лежав. Да. А чому ви лягли біля них? Чому у вас виникло таке бажання, ви потім аналізували? Ні, не знаю, якось так. Я асоціював себе з ними. Я частина їх. От. Тоді здавалося, що це найгірше, що ми переживаємо за не свого знаю. Життя. Не ми знаю. Ще не знали, як не буде знали, виглядати що війна буде, з Росією. Що буде потім. Да. Да. А в чому полягає наше випробування? Це містичне питання. Я не готовий дати однозначну відповідь, що от після цієї війни ми будемо
там ось такі, там, чи це для того, щоб ми, що на нас лежить якась там місія. Я не готовий, я не знаю. Я знаю, що золото завжди стає чистіше після того, як його обпалюють, як воно проходить переплавлення. Ось. Я думаю, він може так, ну така примітивна аналогія, скажімо так. Золото випробовується вогнем. Але ну, це для чогось треба. Для чогось це треба. Тому що більшість людей вони задають питання собі, за що. А от Святе Письмо, особливо книга Йова, нам говорить не за що, а для чого. Ти не можеш знати моїх шляхів. А для чого це? Для чого те, для чого те? Тому для чогось це є. Для чогось це... Йова ключова фраза, яку сказав сам Йов. Невже ми прийматимемо від Бога лише хороше, а поганого не приймаємо? Так. Так. Ну, тут таке, знаєте, від Бога нічого не може бути поганого. Ну, бачите, це от справді історія з Йовом, це не за що, тому що там не було за що, фактично, Бог не послухав було. Сатану. Так. Сатана що сказав, теж неможливо, тому... Він тебе, звичайно, любить, тому що він все має, він щедро тобою обдарований, а ти забери. Так. Коли в Йова забрали все, то постало питання, як Бог може бути таким несправедливим. Мені дуже приємно, що ви знаєте Святе Письмо. Це така алегорична книга, знаєте, вона відрізняється від усіх решти книг. Тому що сам діалог сатани з Богом ну, неможливий, як на мене. От, коли от, вони будуть вести бесіду між собою, як, там, як приятелі, розумієте? Ні. Але ця от історія з Божою несправедливістю, от в лапки беру це слово, ці два слова «Божа несправедливість», от, вона десь вам перегукується з України? Це може бути несправедливо по відношенню до нас? Ця війна, значно сильніший противник, такі великі жертви, таких хороших людей ми втрачаємо. Хтось із святих сказав, хто шукав справедливості, всі в пеклі. Треба шукати милості Божої на справедливості. Світ несправедливий. Несправедливий. І ніколи не буде ним. І Бог несправедливий. Тому що ця якість, справедливість, вона не притаманна Богові. Бог милостивий. Якщо би Бог був справедливий, то на землі не було би жодної людини. Тому що всі згрішили. І справедливо всіх покарати. Це було справедливо. Всіх. Але Бог милостивий. Тому треба шукати милість у Бога. Якщо немає справедливості, то яким чином добро може перемогти? Є милість. Справедливість є для тих, хто не шукає милості. Для злодіїв. Для них повинна бути справедливість. Що ти вкрав, мусиш віддати. От, тут же і око за око. Це не є покарання, це не є помста, це є попередження. Якщо ти комусь вибереш око, то тобі буде вибране око. Оце є справедливість. Але Бог не є Бог справедливості, Бог милості, Він милує нас. Він милується, Бог благодаті. Бог не є Богом помсти, крім того всього. Да. От, в чому різниця між справедливістю і помстою? Ми вже зайшли в такі... теологічні полеміка така у нас. Зайшли. Да. Я хотіла, щоб ми сюди зайшли. Знаєте, от ви не чули, як я починала цю програму, що почуєте. Я сказала, що я охоче долучаюся до різних зборів, я ніколи не скидаюся на помсту. В нас іноді формулюють, от ми в них навіть два ока за око забираємо. То це вже бажання помсти. Бажання помсти, яке вбиває душу. Так, да, ми навіть якщо заберемо у них всі очі їхні, ми перетворимось у них тоді, розумієте? Оце страшне. Нам, в нас є якби своє господарство. Вони сюди прийшли. Завдання номер один. Треба зробити перше, щоб їх тут не було, і друге, зробити все, щоб цього не повторювалося. Як це з християнської точки зору має виглядати? Треба захистити свою землю, але захистити так, щоб їм було
неприємно згадувати про те, що вони тут колись були. Щоб вони в історії боялися один одному, навіть коли про це мова буде йти, щоб вони дітям переказували і внукам не ходіть туди. Там не можна. Туди не можна йти. І це буде правильно, і це буде справедливо, і це буде по-божому. Тому що ми маємо захистити не тільки себе, але й майбутнє наше покоління. Ми маємо дбати за нашу родину, за нашу землю, за тих, хто, кого ми залишимо. Тому що якщо ми залишимо цю війну у спадок, то на що ми воювали, на що ми гинули? Окей, в чому різниця між справедливістю і помстою? Ми повертаємося до нашого. Це не помста, це розрахунок, простий розрахунок. Ми робимо. В чому різниця? Де справедливість, де помста? Що би було помстою, що є справедливістю? Ні, це... Тобто ворог, який прийшов зі зброєю, зі злом на нашу землю, має загинути, правильно? Помста – це вже план, який полягає у тому, щоб та людина, чи не людина, це ти вже працюєш над убивством когось. Це вже ти працюєш над тим, щоб не просто захистити землю, не просто виграти війну, а вже над знищенням, це дійсно деструктивно. Помста – це не добра справа. Помста – це, напевно, не тільки про ворога, про ворогів, про їхніх дітей так само, про їхніх жінок. Чи ми можемо бажати, щоб то саме відбувалося з російськими містами? Кожного разу, коли на Київ прилітають там ракети, шахеди, особливо, коли вони поцілюють в будинки, у нас така хвиля Фейсбуком котиться, що от з вами сталося те саме. Дивіться, коли ми з Москвою гинуть наші діти, це дуже страшно. Дитина їхня не є ворогом. Ворог є той, хто взяв зброю і підняв на мене. Ось цей мій ворог. Хто підняв зброю на мою родину, на ось це ворог. Навіть якщо він зброю кинув і підняв руки, він перестав бути ворогом. Він став військовополоненим. Він вже не воює. Навіть той самий, він поранений і він вже не воює. Ми повинні дотримуватися правил ведення війни. Вони засновані на християнських принципах і постулатах. Всі Женевські конвенції, вони засновані на християнських цінностях. Тому як я можу бажати смерті чиїмось дітям? Так? Хай це будуть діти самого ненависного мені ворога. Ну це діти, їх не можна чіпати. Це дитина. Вона виросте. Якщо вона зробить так само, як її батько, да, тоді да. А так ні, це дитина. Не можна так робити. Пане Костянтине, а чи правильно я розумію, що от, щоб горіла Москва, це справедливість, а бажати, щоб горіла Москва, це помста? Тобто фактично, щоб от Москва пережила те, що переживає Київ, це було би справедливо. Це дуже... Але хотіти цього і вкладатися в це помста. Жити цим, от, присвятити життя своє цьому, це, мабуть, було б помстою, бажанням помсти. Знаєте, коли це така античеснота, яка тебе захоплює усього, мабуть. Мені здається, це такий пристрасть така. Ми знову впираємося, напевно, в вашу фразу, що людина – це і є війна. Да. Да, людина – це і є війна. І вона буде воювати постійно. І одні будуть воювати, інші будуть захищатися. Так буде. Від чого буде залежати наша перемога? Чи своїми негативними почуттями, такими є багато... як ненависть, бажання помсти, ми не відтягуємо? Багато факторів є, дуже багато факторів є, які... Ну, по-перше, я як священик маю сказати, що люди, ті, які хочуть перемогти, вони мають зрозуміти, що тільки на зброю покладати надію не можна. Треба покладати надію на Бога, в першу чергу. Просити Бога про допомогу. Всі мають просити. Хто хоче, щоб Бог їм допоміг. Друге, повинна бути об'єднаність. Ми втратили країну 100 років тому, тому що були роз'єднані. Україна мала великий шанс тоді побити
більшовиків, москалів, які прийшли на нашу землю. Але воювали між собою. І не мали об'єднаності, не мали держави, втратили державу, вірніше, вже. Повірили казкам, які розповсюджували більшовики і комуністи. І втратили державу. Через 20 років їли своїх дітей. Тому треба, щоб були об'єднані. Не повинно бути зараз той такий, той сякий. Повинно бути порозуміння, взаємодопомога. Ось. Це другий важливий фактор. Третій, звісно, має працювати на перемогу, має працювати все суспільство. Не тільки військовослужбовці, їхні родичі, які стали автоматично волонтерами, тому що батькові треба якась машина, щоб там щось довозив. От. А повинно все суспільство працювати на перемогу. Всі, хто є, повинні усвідомити, яка небезпека їх чекає у разі втрати нашої держави. У разі, якщо ми втратимо армію, втратимо державу, що на нас чекає? Нас чекають жахіття. Жахіття. Оті жахіття, які відбувалися на окупованих територіях під Київщиною, це буде на всій країні. По всій країні. Більше того, всіх мобілізують, хто зараз хоче, хто зараз якось хоче зберегтися себе і не хоче йти воювати, тікає, то коли прийде москаль, він їх мобілізує в першу чергу. Вони будуть мобілізовані, вони стануть в стрій, і більше того, вони всі погинуть у боротьбі з поляками чи ще з кимось. Ну, як з Кримом і Донбасом. Так, абсолютно точно, абсолютно точно. Оце все їх чекає. Тому це треба усвідомлювати, масштаб катастрофи, в якій ми зараз перебуваємо, масштаб, які перспективи нас очікують. Якщо є усвідомлення цього, то тоді все буде добре. От. Ось це такі фактори, які нам допоможуть виграти у цій війні. З духовної точки зору, чого нам зараз не вистачає? Ви бачите, що нам не вистачає єдності? З духовної точки зору? Так. Чому? У нас є об'єднана церква, Православна церква України. Врешті-решт більшість українців відносять себе вже до неї, більше 50%, здається, КМІС оприлюднив. І є частина наших братів греко-католиків, з якими ми в добрих стосунках і не ворогуємо. Московський патріархат потрохи загинається. Московський патріархат приходить до логічного завершення свого перебування на українській території, тому що це, я ще раніше казав, це питання безпеки раз, а по-друге, це невластиво, коли частина однієї церкви знаходиться на території іншої церкви, воно не повинно так бути, це не природньо і не канонічно. Ось. І українські, духовно українці зараз об'єднані. Не дуже, скажімо так, віруючі, не дуже до церкви хочуть ходити, на жаль, але духовно об'єднані. Я виписала ще одну вашу класну цитату, яка мені звучить незручно, так. Молитва – це наша зброя. Так. Так, я завжди закликаю людей, що з перших днів вторгнення 2014 року, я закликаю людей завжди молитися. Завжди молитися. А куди ми цілимо цією зброєю? Що може бути досягнути молитвою? Молитва творить дива. Молитва воскрешає померлих навіть. Молитва – це, можна сказати, єдина точна зброя, яку не треба налаштовувати. Налаштуй своє серце і молись, і Бог почує цю молитву. Вона вцілить туди, куди треба. Це найпотужніша зброя, яку ми сьогодні маємо. Найпотужніша. Ви можете мені назвати приклади, коли молитва зробила диво? От один такий приклад вже був, як ви вибиралися з окупованих українських сіл. Багато є таких, багато є прикладів з передової, з фронту, коли люди навіть хваляться цим, розказують. Ось у мене було таке, ось тут впало і тут впало, а я лишився живий, тому що молився. Молили, всі моляться. Ну, звісно, є і невіруючі люди на фронті, але коли починається дійсно якісь обстріли, чи починається щось таке, всі моляться, у всіх шевеляться губи. Кажуть, на війні немає атеїстів.
Але деякі атеїсти впираються. Це ті атеїсти, патріоти, які раніше казали, що я атеїст, але атеїст Київського патріархату. Давні часи. Я атеїст, але української церкви. Я не ходжу до церкви, але я підтримую українську церкву. І в бій з молитвою йти краще. І перед боєм люди моляться. І прийшовши з бою теж отець. І коли йдуть в бій, мені навіть зараз смски деякі пишуть, помоліться, ми йдемо. От. І я кажу, напишіть імена, хто йде. От. І я, мені пишуть смс-ку імена, я у месенджері, я за них молюся. В той же момент стою і молюся, тому що я знаю, що їм це необхідно. Вони мене це попросили. От. І Бог чекає цієї молитви, чекає нашої турботи. Розумієте? От. А в Біблії є моменти, коли ангели чи Матір Божа комусь являлися. Ви знаєте такі з фронту історії? Ви знаєте, я не дуже люблю звертати увагу на такі явлення. Я розумію, що Бог може явитися, Бог може все, але святі отці нас вчать менше звертати на це уваги. Треба звертати увагу на себе більше. Що я роблю і куди я йду. Ви не містик, а реаліст. Треба пильнувати за собою, тому що під явленням когось може явитися хтось інший. Розумієте? Тому краще пильнувати за собою, дивитися, що робиш, що говориш і куди ти йдеш. Окей, запитаю вас, це вже буде останнє питання. Чого від нас хоче Бог і які почуття є переможними? Це два питання. Через ком одне. Почуття вдячності Богові є переможними. Коли ми дякуємо Богові за кожен наш крок, за кожну хвилину нашого життя, Господь продовжить це життя і продовжить нашу дорогу. Якщо ми забуваємо, якщо ми думаємо, що все, що ми маємо, ми здобули самотужки, самі, без Божого втручання, ми все втратимо. Все втратимо, все, що маємо. Тому почуття вдячності, і не тільки почуття, але і дії вдячності. А дії вдячності – це, знову ж таки, ми вертаємося до молитви, до Євхаристії, коли в церкві приноситься безкровна жертва, вона і називається Євхаристія, Євхаристо, то ці почуття вдячності повинні бути спрямовані, вони повинні реалізовуватися якимось чином, вони повинні реалізовуватися в богослужінні. Ось, принести Богові своє серце. Ось це переможні наші думки і переможні почуття. І що було перед цим? Ще одне? Богові потрібне наше серце, я вже зрозуміла. Так. Ну, от ви сказали про переможні почуття, і чого хоче Бог? Ну, ось, хоче серце наше, так. Все, що Він від нас хоче, це, щоб ми віддали Його, себе, Йому всього себе віддали Йому без залишку. І без... щоб ми донатили на ЗСУ. Це в першу чергу. Це свята свята категорія. Це святе, да. Допомагати Збройним силам, допомагати своїм рідним. Бо всі, хто боронить нашу землю, це наші рідні, це найрідніші наші люди, які потребують допомоги. Не вистачає дечого, там і дронів не вистачає буржуйок, там багато чого. І люди возять, волонтери привозять, треба допомагати, звісно. Ну і молитися за них обов'язково треба. Вся Україна би молилася. В нас цьогоріч грудневе Різдво. Це вже який рік ви будете Різдво у грудні відзначати? Другий. Я торік ще не було прийнято синодом, але торік я вже справляв Різдво 25 грудня. Бо воно було в неділю того року. І я парафіянам кажу, а давайте будемо святкувати Різдво сьогодні. Сьогодні весь світ, всі мої друзі, капелани з інших країн святкують Різдво сьогодні. Давайте разом з ними, а потім 7-го числа теж відсвяткуємо. Добре? Добре. І так сталося.
У вас було два Різдва минулого року. І цього року теж буде, тому що 7 число теж буде неділя, 7 січня, і ми будемо служити, мабуть, і неділю, і ще заспіваємо ще колядки. Чому ні? Тому цього року теж буде 7 числа. І 25-го, і 7-го. Бо я вже переходжу з родиною на грудневий варіант. Це дуже приємно, цього року дуже приємно. І я чекав цього, чесно. Я чекав, коли ми об'єднаємося з усіма іншими православними церквами, яких є 9, які служать за новим стилем, об'єднаємося в цій даті. Без війни цього би не сталося? Сталося б, але сталося б пізніше. Сталося б. Те, що має статися, воно завжди стається. Так чи інакше.